Мрійте знову піти до опери. Під таким гаслом Королівський театр Бельгії «Ля Моне» презентував програму на сезон 2022-2023. Відкрився він оперою Чайковського «Пікова дама». Далі у переліку Євгеній Онєгін, Ілля Муромець, а також Ніс Шостаковича. Щоб пояснити такий вибір, керівник опери не знайшов кращих аргументів, як порівняти криваву російську війну з виходом Великої Британії з ЄС. Як і два роки тому, коли в розпал Брексіт ми виявили, що представляємо британський оперний сезон, зараз ми пропонуємо абсолютно незапланований сезон 2022-2023, у якому помітне місце присвячене російським творам. Тож на головну сцену Брюсселя вийшли актори Большого театру, які позиціонують себе поза політикою. В наступних сезонах до опери будуть залучати і українських, і російських акторів. Таким чином театр виконує свою невід'ємну місію – об'єднувати людей та будувати між ними мости, йдеться у зверненні. Українська громада у відповідь написала відкритого листа. Зараз не час для російського мистецтва, для російської культури. Російська культура настільки пропагандистська, вона є інструментом пропаганди. І Бельгія, показуючи російську культуру в ті часи, коли всюди висять українські прапори, свого роду показує, що тут висить російський прапор. Це для нас стейтмент, це для нас заява від опери, що Росія може мати частинку зеленого коридору у вигляді культури, у вигляді поширення своєї культури для нас, для українців, коли відбувається геноцид української нації, коли відбувається знищення української культури, це плювок нам в обличчя. Українська громадська організація спробувала глибше пояснити керівництву бельгійської опери культурний контекст. Бельгійські газети підхопили це звернення і посипався шквал критики в адресу театру. Культовий оперний театр Брюсселя, Королівський театр «Ля Моне», оголосив про наступний сезон, шокувавши своїм вибором багатьох жителів столиці та її зростаючої української громади. Українці обурені через російську програму Королівського театру. У статтях з'явилися згадки про те, як від «Лебединого озера» та іншого російського репертуару відмовились британські театри. А засновниця найбільшої приватної музичної школи в Брюсселі, яка мігрувала з Києва 25 років тому, змінила назву свого закладу. Раніше це була школа імені Чайковського, тепер Брюссельська міжнародна музична академія. Зрозуміти справжнє призначення російської культури допомагають тамтешні пропагандисти. Так, гендиректор Ермітажу в інтерв'ю російським ЗМІ прямо сказав, ведеться культурна спецоперація. Наш культурний експорт важливіший за імпорт, а наші останні виставки за кордоном – це просто потужний культурний наступ. Якщо хочете, свого роду спецоперація, яка багатьом не подобається. Але ми наступаємо і нікому не можна дозволити завадити нашому наступу. Виставка Щукіна та Морозова в Парижі – це російський прапор над Булонським лісом. Завадили наступу, як завжди, українці. Опера пішла на поступки активістам, виправила текст свого звернення на вебсайті та пообіцяла провести низку інформаційних і візуальних акцій на підтримку України цього сезону. Аби усі пошановувачі російського мистецтва ще раз побачили ті масштаби руйнувань, які рашисти завдали українським культурним об'єктам і діячам. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».